Для вмотивованої команди будь-яка гра – це ціле життя. Життя наповнене амбіціями, розвитком, цілями, перемогами. Водночас життя просто неможливе без помилок, емоційних рішень і відповідальності. Саме виклики, непередбачувані життєві ситуації, робота над помилками стають цінними уроками, які загартовують характер в боротьбі за чемпіонство. У цій серії ми привідкриємо завісу, як для Полісся стартувала друга половина сезону чемпіонату. Будуть важливі настанови від тренерського штабу. Як поборотися на футбольному полі за вихід в УПЛ. Все це і трохи більше далі в новій серії «Полісся. Шлях до чемпіонства». Останній матч в першій лізі Полісся грали 3,5 місяці тому. Перерву у сезоні команда використовувала продуктивно, багато тренувалася та вносила корективи у гру. Усе заради того, щоб показувати максимальну ефективність на полі в майбутніх поєдинках. Збір пройшов дуже добре, впевнено. Все, що тренер від нас хотів, ми все проходили, готували. Фізична форма, ну я думаю, зараз всі в досить хорошій формі. Готувалися у Туреччині 3 місяці, і все, і тренера нас готували для того, щоб ми були в достатньо хорошій формі до початку чемпіонату. У нас всі хороші кваліфіковані футболісти, у нас є дорослі, опитні, є більш-менш там возраста, як я, і є молоді. І це нормально, що у нас є здорова конкуренція, і все залежить від тренувального процесу, від тренувок, як ти проявляєш себе. За цей час відбулося чимало подій в команді та за її межами. Із найголовнішого – житомирські вовки успішно провели тривалий зимовий збір і нещодавно повернулися з Туреччини. Наразі триває активна підготовка до першого матчу проти запорізького «Металурга». Ну, первое. 4,5 месяца мы с вами были на втором месте. И от нас это не зависело. При одной ничьей, второе место, ну, мы же ничего не могли на это повлиять никак. Плохо, когда от тебя не зависит, и ты зависим становишься. Надо всегда быть независимым. Вот сегодня у нас очень хорошие... Не шанс, шанс использовал, не использовал, нет. Хороший момент сделать так, чтобы мы были независимы в дальнейшем. Оболонь потеряла нам. Ничего, никто нам не помешает, кроме соперника, который постарается это сделать. Надо сделать все возможное, чтобы выиграть. Ваша задача думать о чем? Помимо результата, об игре. Вот то, что вы играли с командами, которые... со всем уважением к «Металлургу», но были сильнее. И вот анализируя все игры на протяжении 1,5 лет, чем сильнее соперник, тем вы более мотивированы. Можно ли сегодня быть немотивированным? Да нет. Еще раз говорю, даже ради того, чтобы ни от кого не зависеть. Они пускай там проигрывают, пускай выигрывают, пускай все выигрывают, дай бог здоровья. Но мы будем обращать внимание только на свою игру и на соперника, который выходит против нас играть. А люди? Понимаете, соскучились, ждут. Помните, год назад некоторые хотели нас разорвать с ними. Приехали не сюда, чуть ли не сбитыми. Но нашли общий язык. Что они отмечали, помните? Отношение к команде. То, что мы говорим для них, для каждого, команда это... они говорят, наша команда, нет. Для них команда это моя команда. Вот каждый говорит, моя команда, моя команда. И вот за последний год вы заставили их влюбили в себя. Вернее, их в себя. Чем?
до этого там. Этим? Ну, конечно, на футбол и ходят смотреть это. О, радость. Да, да, конечно. Ну, помните, мы с вами говорили? Дебору. Вот это вот. Вот это для них важно. Самоотдача. Когда футболист в их футболке бьется за них, он все забудет. Он будет вас обнимать, потому что человек приехал, не зарабичанин, а он бьется, убивается, рискует своим здоровьем за мою команду. Вот это вот. Поэтому выходим, играем дома и играем для тех людей, которые будут вокруг, которые будут на трибуне, которые, как говорил Васюк, играя во второй лиге, стадион «Спартак», где он? Бетон был, правильно? Почему? Ну, любят, когда здесь футбол. И пускай будет два человека, пускай будет один, даже если один человек, мы обязаны для него играть. Ну что, парни, вышли на финишную прямую. Они нас называют волками. Надо выйти в образ. Волк – это король леса. Лось сильнее волка. Олень быстрее волка. Лиса хитрее и умнее волка. Но он король. Почему? Потому что он действует в стае. А вот когда, не будем говорить главарь, а будем говорить старший, как в мультике Акела лежал сверху на камне и говорил, что нужно делать. Вот это нужно делать. Выйдите и сыграйте в этом спектакле. Вы волки, они жертвы. В очікуванні першого матчу всі – команда, тренерський штаб та вболівальники. Домашній поєдинок обіцяє бути гарячим. Все ж таки старт в новому сезоні. Такі матчі, як правило, заряджені високими очікуваннями та емоційним напруженням. Команда вже на стадіоні. Поле в ідеальному стані і готове прийняти битву. Але погода вносить свої корективи. Над Житомиром постійно зривається злива. Можливо, їй вдасться загасити полум'я майбутніх баталій на полі. Силу дає, а вам в подвійному обсязі буде давати. Так що це для вас всіх, для перемоги нашої спільної і для фанатів. Дуже хочеться з Динамо пограти, накидати. Я вже... Ну, другий рік спостерігаю за хлопцями, і оцей рік вони неймовірно мотивовані, вони неймовірно виросли, мені здається, і ментально, і фізично, не дивлячись на те, що я повторю, що хлопці всі такі вже вікові, але вони біжуть, бігають і забивають. Це дуже гарно, тільки Полісся. Це нас не перша офіційна гра, там стільки перерив пройшов. Ни в коем случае, ни в коем случае. Во-первых, вы официально сыграли на турнире, это первое. Второе, 14 игр. 14 игр с хорошими соперниками, соперники были разные. Практики достаточно, поэтому не думайте. Ой, первое там играют. Нет, нет. Нацеливать обратно на быструю передачу нет смысла, поле само позволяет, поэтому двигайте этот мяч. Мяч у них на контроле, не выдергивайтесь. Спокойненько отпали и все вместе. Защитники подсказки Хауна все за спиной. Все вместе, не надо бегать по всему полю, от своих позиций выдвинулся, он отдал сюда. То есть здесь терпение. Терпение, найти момент, отнять и вылететь.
Также регулируйте, вспоминайте. Регулируйте. Побежали, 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 не отошли. Подержите мяч. Спокойненько, никуда не дергайтесь. У нас 90 минут. Организованно, уверенно. Через хорошую передачу, через хорошее движение, через дисциплину в обороне. Все. И все. Подстраивайтесь и быстрое переключение с одной фазы на другую. Саша, есть что? Перемоги. Сьогодні велике свято, яке знаменується тим, що Господь зайшов в Єрусалим. Це є перемога. І нам всім перемоги, і вам перемоги, хлопці. Сили, радості. Я так швидко їхав до вас. Клас. Навіть штраф прийшов. Уверенно, подсказ и наши любимые кайфуйте. Полісся і Металург виходять на поле в очікуванні стартового свистка. Перший символічний удар по м'ячу зробить друг і майбутній форвард команди Олександр Усик. Нехай розпочнеться видовищний футбол. Лісі Житомира, який сьогодні вдома прийматиме запорізький Металург. Софія Причина, зверніть увагу на цю тендітну арбітриню, яка сьогодні буде головною у полі, і її помічники Микола Близнюк і Андрій Бахметів. Грацюк з м'ячем. Грацюк, який чимало забивав на біджеві Вінтеркап, який взагалі один із найрезультативніших. Забитих м'ячів. Зараз момент. Полебутківський відзначається забитим м'ячем. Шедевральна передача Сваргу і Полебутківський. 12-й гол у першій лізі. Ніяких сумнів, що Полебутківський футболіст, який цілком може стати одним з найкращих бомбардирів і вищого дивізіону. Зараз помилка захисників. Сидоров, Сидоров далеко відпускає. Сидоров! І не вдалося Олексію Сидорову покарати захисників футбольного клубу «Полісся» за помилку перед власними воротами. І заміну констатуємо, яка відбувається у нас на 32-й хвилині поєдинку. Тож, замість 8-го номера, замість Владислава Огірі, замість капітана команди, футбольне поле виходить Червак. Слава Гіря, без сумніву, один з лідерів команди. Повторюся, що це єдиний футболіст, який відіграв у всіх 14 поєдинках. Зараз момент, удар! 1-1 стає рахунок!
Білоцерковець. Навіть на передачу небезпечно було. Кудрик зіштовхнувся із суперником. Опинилося зараз на газоні. Обидва пенальті! Пенальті призначає арбітриня. Зараз не позаздриш Софії причини. На 11-метрову позначку вказала арбітриня з Львівської області. Жовта картка для Гітченка, я так розумію. Олексій Сидоров розбігається. Сидоров пробиває по центру. Олексій Сидоров 2-1 на користь запорізького металурга. Житомирська команда, скидка далі, удар Бутківського, Назар Байда! Назар Байда зараз своє рандеву виграє, впали по Бутківського, чудовий момент був. Бутківський на груди прийняв, пробив одразу другим дотиком. Падіння штрафного майданчику, не було фолу, це не порушення правил, вважає причина. Ой-ой-ой, Червак зараз другу жовту отримає. Червак другу жовту, можливо, і пряму червону отримає, там поштовх у спину був арбітрині. Ну, на емоціях Червак врізався в головну арбітриню сьогоднішнього поєдинку, і зараз пряма червона. Пряма червона, це навіть не друга жовта, це пряма червона картка. Боротьба в полі, і все, дає Софія причина свисток, 97 хвилин. Супер цікаво футболу у Житомирі. Закінчується і закінчується супер несподіваним результатом. Ніхто не міг передбачити такої розв'язки першого матчу в другій половині сезону. Для Вовків гра стала першою поразкою в чемпіонаті цього року. Рахунок 1-2. Емоційне напруження від гіркої поразки зіграло проти Вадима Червака. Для нього цей матч став останнім у складі команди Полісся. Керівництво команди спільно з тренерським штабом ухвалили рішення про достроковий розрив контракту. Рішення напряму ілюструє офіційну позицію клубу. Така поведінка на футбольному полі неприпустима. Первый тайм очень академично, так не играет команда плей-офф. Ну, разберем, ничего страшного, хороший урок получили. Это плей-офф, 7 кубковых матчей. То, что я раньше говорил, я сейчас скажу, что мы ничего еще не добились, мы никуда не вышли и так далее. Хороший боевой матч, но обратно же, вернусь то, что раньше сказал, безобразный первый тайм. А второй начался неплохо, и обороты увеличили. В этом плане молодцы, это надо сохранить, а ошибки уберем, двигаемся дальше. Мы в пути, и путь очень тяжелый будет, но ничего страшного не произошло. Подлиться ничего не изменилось. Будут у вас спрашивать, только слабый сейчас может сказать судья, хуйня, блядь, не вздумайте. Это не ваше дело, там судья, и тот ничего не изменит. Только кто-то про судью скажет, нам скажет, что мы ищем причины в судействе. Не давала она забить? Давала. А и как она судила, это вообще не наше с вами дело. Я это и в раздевалке ребятам сказал, но она разве мешала забить? Тому игроку не мешало же. А о них говорить нет смысла. Если вы мне дадите гарантию, что мы будем говорить, и комиссия пересмотрит, и мы еще раз сыграем, тогда есть смысл. Ничего ж не поменяется. Поэтому судейство, еще раз говорю, она не мешала нам забить, а моменты были. Поэтому судейство. Я вважаю, що, і думаю, що це ми не донастроїлись, як Ніколаєвич казав, що не вийшли в білих перчатках, а просто от ми забили швидкий гол, і ми ще думали, зараз понесе, зараз накидаємо там кошолку. А вони раз почувствували, раз вийшли один в один, да, ми там обрізалися. Ну це ж теж обрізки, це ж все від цього йде, не до настрой, десь не
чересчур упевнений в собі. І от таке от, і воно так, і от команди, які таке починають чувствувати, вони, у них проявляється впевненість в собі і в командних діях, і виходить, потім нам забили м'яч. І ми, я б не сказав, що ми здрогнули там якось, але, скажімо так, що побачили, що вони можуть грати. Це ми їм дали впевненості, щоб вони нам, що ну, ми програли матч, ми його самі програли. Це не вони нас виграли. Ну, це моя думка, не вони виграли, ми програли його. Поразка як може вплинути на команду? Всі прекрасно розуміють, що ми хочемо. І я вважаю, що краще зараз, перший тур. Бо по факту ми вже не маємо там права на ошибку. Тому і вплинуло. Я думаю, це наоборот більше мотивує, не буде більш таких розслаблених настроїв у нас в команді, щоб вийдемо, типу, там на одній нозі обіграємо. Я не кажу, що ми типу, і цю ігру так думали, що обіграємо на одній нозі, але все одно будемо більш сконцентровані на суперника. Заплановане святкування старту другої половини сезону перетворилося на вечерю у доволі напруженій атмосфері. Ви великі молодці, трудяги. Все, слава Богу, поразка, обща перемога, теж обща. Так що ви красавчики, далі перемога. Сальто я не буду робити, ти не виконав. В следующий раз. Я впевнений, що ви вийдете в вищу лігу. Я впевнений, що ми вже в наступному сезоні будемо в прем'єр-лігу. Ми будемо дивитися на матчі з грандами, в тому числі і, можливо, ну, до європейських ще не добіжимо, не встигнемо, але точно з грандами прем'єр-ліги. І я впевнений, що всі наші перемоги будуть найближчим часом. Хто попадає в збірну України? Квартира в Києві. Ну, похлопайте її. Поразки даються для того, щоб вчасно зробити роботу над помилками. Після невдач важливо зрозуміти причини, внести корективи у стратегію та відновити моральний дух команди. Тож хлопці з Полісся цілий тиждень дуже активно тренуються та готуються до майбутнього виїзного матчу проти Кременя. Щоб грати в УПЛ, потрібно не тільки стати лідером турнірної таблиці. Для виходу в УПЛ клуб також повинен мати команду Ю-19, яка зможе брати участь в молодіжному чемпіонаті. Як наразі відбувається підготовка молодих футболістів і наскільки вони готові до виходу на новий рівень, дізнаємося у головного тренера Ю-19 Сергія Шищенка та директора школи Володимира Дорошенка. Перша команда вже звучить на всю країну, і від цього бренду вже відштовхуємося і ми. Зараз дуже виріс дійсно імідж Полісся, і наша школа теж йде в унісон, і ми від себе
намагаємося зробити все так на максимальному рівні теж. Провели зимовий кубок до UFL, в якому від нас участвувало 5 команд. Зараз ми почали весняний кубок до UFL. Наша команда U19 провела зимові збори в місті Ужгороді, де зіграли багато спарингів, дуже інформативних, я думаю, для тренерського штабу і для всього керівництва. І потроху готуємося. Наша жіноча команда з'їздила на дуже представницький турнір в місто Кривий Ріг, де брали участь команди Вищої ліги чемпіонату України. По-перше, ми дивимося всіх дітей та юнаків, які з Житомирської області зараз знаходяться в різних академіях, спортшколах поза межами нашої області. Це пріоритет. І також дуже багато людей вже і самі дзвонять і просяться на перегляд до Полісся. Також селекція – це такий процес, який кожен день. Кожен день цим займаємося 7 днів на тиждень. Дуже складний час військовий, да, і, звичайно, це все в першу чергу на плечі тренерів лежиться поки що. Да. Тренер – це як другий батько для багатьох дітей. Вони проводять іноді набагато більше часу з дітьми, ніж їхні батьки, тому що це турніри, роз'їзди, ігри. І на тренерів зараз дуже велика нагрузка в цьому питанні. І це така перша ланка, яка опікується всім, і психологією, і всім. Я думаю, що ми стали більш дисциплінованою командою, організованою командою. Тобто ми більш питаємося грати контроль м'яча, витягувати суперника, швидко рухатись, швидкі контратаки, атаки. Хороші завершення, швидкі атакуючі дії. У нас є такий баланс. Ми готуємося до прем'єр-ліги. Ребята дуже гарно сприймають ті умови і ті требування, які тренерський штаб від них хоче бачити. Тому я задоволений підготовкою футболістів і відношенням. Рухаємося далі. Час покаже, наскільки ми будемо готові до першої в історії ігри у прем'єр-лізі U19. Є 3-4 гравця, за якими ми будемо наблюдати, як вони будуть прогресувати, як вони будуть рухатися вперед. Я сподіваюся, що все-таки будуть не 3-4, а будуть 5-6 і більше. Приходьте в нашу школу, в нашу академію майбутнього. Ми будемо вирощувати найкрутіших зірок. Чоловічий колектив, і, звісно, тут без жартів, там без приколів, підколок якихось, нікуди не дінешся від цього. Не знаю, у мене так от. Просто от ви мене питали, типу, я щасливий в Поліссі, і може тому у мене так от, типу, хочеться от там від мене не таке, типу, як кажете, там жарти, там підколи. А вдома це дім. Я не можу так там прикалуватися так з дружиною, там, як з пацанами. Це нормально. Я дуже емоційний, дуже. Я раніше взагалі був, не міг себе контролювати раз там, навірно, то, що дорослішою. Трохи так. Не знаю, забув, як українською буде. Спокійніше, так. Спокійніше. Вовки вже на місці. Приїхали до Кременчука на чергову виїзну гру. За доброю традицією нашого серіалу, гуляємо з гравцями команди містом та розмовляємо з ними про поточну ситуацію всередині клубу. Цього разу з нами Артем Козак та Владислав Вакула. В цілому місто мені подобається. Холодно, вже пасочка, а ще дуже холодно. Так, тільки що погода трошки збиває, а так взагалі файно. Настрій хлопців, я думаю, буде більш бойовий. Це може щось змінить, тому що це емоційна втрата, ми так довго не програвали. І для нас це щось нове, але наша команда, я думаю, всі, хто тут зібралися, ми з Владом привикли до того, що грати під тиском – це для футболістів одне насолодження. Якщо немає тиску в футболі, для чого взагалі бути в футболі? Тиск – це саме головне. Тому зараз у нас дуже великий тиск, ажіотаж, хайп. Всі говорять, якісь там епізоди незрозумілі. З арбітром всі про це знають. Нам це теж не подобається. Тому цей тиск ми будемо використовувати тільки на користь команді.
Перше, напевно, саме основне, що нам вдалося, це перемогти. Напевно, в якихось компонентах ми були не настільки сильні, як і завжди, коли ми грали першу частину чемпіонату. Та, не знаю, можливо, перша гра за такий довгий термін паузи. Можливо, це сказалося, але все-таки могли вигравати, могли. Треба було забувати свої моменти. Не вистачило тільки реалізації, я рахую, по грі ми виглядали нормально. Просто те, що не пішов м'яч у ворота, як то кажуть, не наш день був. Все будується на помилках, я думаю, і люди роблять з цього уроку якісь уроки, повчання. Тобто хтось набувається досвід, хтось ні. Є такі майстри, які вчаться на помилках, не роблячи помилок навіть. Ну це великий гуру. Так, Артем вірно підмітив. Я теж рахую, що тільки через пройдену кількість таких ігор ми ростемо як футболісти. І це за те, що ми, в принципі, і любимо футбол. Шоковані тим, як обійшлися з Вадимом, в принципі, КДК. Для нас це було дуже незрозуміле рішення, ми були шоковані. І я на 100% впевнений, що він не заслуговував такого покарання. Ну, рішення для мене дратує взагалі рішення з приводу 6 місяців. Для мене воно взагалі не зрозуміле, бо тим більше воно на нас дуже сильно впливає в плані того, що нас колега, друг, ми б'ємося один за одного на полі, це так само невід'ємна частина нашої команди. Ми Вадика дуже давно знаємо, ще з дитинства, так що він не мав ніякої там не мав ніякого думки, злого наміру. Думки, злого наміру зробити це там рефері погано чи там недобре. Просто це емоції, це так, футбол. Так, це все футбол, це емоції, це таке ж життя. Ти виходиш і ти живеш грою. І він не мав злого наміру, і це вийшло в секунду. І саме головне те, що він потім, як він вже відійшов, він зрозумів свою помилку, він публічно вибачився. І це мало якось впливати на цей результат. Це наш товариш по команді. Він так само виходив, бився за команду і віддавав всього себе цій команді. Всі засмутилися, він був хороший борист, хороший друг, товариш по команді. Це всіх засмутило. Я в шоці. Ну, чудак, я не бачу такого, правда. Ні, багато хто залишається, є таке, залишається. Там, знаєте, і на зборах ви бачили, там, що залишається там подачі, там, там 5-6 чоловік залишається групками, там, там атакуючи, там побити поворотом, там защитник там діагоналі роблять. Це, а іменно те, що над собою працюють, то я буду казати, що я бачу. То Вадя. Я бажаю, я впевнений, що у нього все буде добре, і він перейде в інший клуб. І ми ще його побачимо на футбольному полі в Україні. Команда Полісся на даний момент це, напевно, найбільший подразник для команд УПЛ, першої ліги. І хлопцям неможливо, головне, щоб у нас стало щось погано. Тобто, а зіркова хвороба, їй ще не сталося. Коли станеться, я вам скажу, як я себе чую. Ні, у нас точно немає зіркової хвороби. А з приводу того, що нас там хейтять після першої невдачі, знаєте, люди завжди говорять, їм аби дай привід. Так що це нормально. Ми маємо тільки виходити на поле і все показувати свою гру, і ніхто не має нічого говорити. Все показувати на полі. Травми в футболі є, тому вони постійно з нами. В психологічному плані важко, не хочеться вилітати, не хочеться пропускати. Ти набираєш форму, ти з командою постійно, тобі це приємно знаходитись навіть в колективі в цей час. А коли ти вилітаєш, тут трішки змазані емоції, сама реабілітація в ногу шка. Багато роботи, тим більше робота постійно самостійно, ти без колективу. Так що, надіюсь, що зараз вони трошки позаду, вони відійдуть на другий план. Я себе буду відчувати набагато краще з кожним днем. Зараз я вже повністю готовий. І тільки щасливий, що якнайшвидше приєднався до команди. Будемо виходити на поле і будемо нав'язувати свою гру, а результат вже
Після 90 хвилин можете побачити, але в нас настанова, ми просто виходимо і робимо на полі свою роботу. Не підлаштовуватися під суперника. Звикнути нам треба буде до поля щоденько, тому що адаптація на це поле треба пару хвилин, щоб відчути, а далі все залежить від нас. Попереду ще дуже багато цікавих матчів, попереду ще дуже велика історія цієї команди, так що насолоджуйтесь всі цим моментом, як і ми, і дякуємо, що ви нас підтримуєте. Так, вболівальники, нам потрібна ваша підтримка, ми граємо заради вас і будемо дуже вдячні, якщо ви нас будете від кожної гри підтримувати все більше і більше. Скоро вже буде Пасха, це м'ясо, сердельки та ковбас. Я от перейшов сюди повноцінно вже з літа, і що ви хочете сказати про Полісся, це і про нашу велику сім'ю, це те, що це досить великий і амбітний клуб, у нас є великі цілі, задачі, і перша наша задача – це вийти з першого місця першої ліги. Я вам скажу, що Полісся зараз на рівні по підготовці футболістів, на рівні з Динамо, це так точно. Я в Динамо був майже все дитинство, там 10 років був Динамо, всю академію пройшов. Трохи інше від дорослого футболу відрізняється. В Зорі я не так багато був, я більше там уходив в оренду в Інгулієц і потім вже перейшов в Полісся. Тому Полісся – це… Я вважаю, що це команда, яка… Що вже на рівні з нами знаходиться. Довгоочікуваний момент. День гри. Полісся прибуває на поле. Цього разу для команди умови трохи незвичні. Доведеться грати на штучному полі. Але це не так суттєво. Набагато важливіше – концентрація всіх гравців на проактивній злагодженій грі. Чи змогли футболісти відновитися після минулого матчу та зробити правильні висновки? Дізнаємося зовсім скоро. Не у своей штрафной держим, а выше. Чтобы держать выше, крайние защитники туда залазьте. Широкие точки прямо на самую броску. Не полметра вовнутрь, а лучше пару сантиметров за боковую. Вот растяните, туда выше поднимайтесь, оттуда работайте. Самое главное – быстрое переключение. Перестраивайтесь сразу с одной фазы на другую. 3 месяца назад я не беру сбор, вам все равно было с кем играть. Все то же самое. Все то же самое. Уверены. Каждый себе в своих силах. И силы команды в целом. Отошли они расстав. Расставьтесь, подержите, подергайте, не гоните. Если все перекрыто, вот поконтролируйте мяч, нашли, пролезли, потеряли туда. На контроле организованно отходим. Голова вверху, я смотрю, я открываюсь, я перекрыт, я нашел дырочку. Сюда открылся. То есть думайте, играйте в футбол, не закрепощайтесь. Вы лидеры, выходите как лидеры через призму силы, мощно, с первой минуты. Встаем, парни. У першій лізі група чемпіонська. Кремінь Полісся. Ми з вами у Кременчуці на стадіоні Кремінь Арена. Поєдинок і у випадку перемоги матимуть змогу випередити пивоварів і вийти на чисту першу позицію. Подача! Небезпечний момент і м'яч у сітці воріт! We'll be right back.
хороший пас. Триває атака, дуже небезпечно! Захисники Кременя відбиваються. Дещо подолонило, мабуть. Ну і футбол, дуже цікавий футбол, погодьтеся, у першій лізі. З 23-го року все дуже цікаво. Момент у Шастала, вривається до штрафного, падає, і арбітр призначає пенальті. Сказати, Грицук пробиває, забиває Василь Грицук. Тут непорозуміння в заключній третині у них виникає, і арбітр дає свисток про завершення першого тайму. От своїх почніть. От своїх почніть, плотніть. М'яч на контролю не потрібно брати. Особенно в простых ситуациях это касается средней зоны. Раз-два, расставились, два-три раза передернули, все, они не знают, что делать, уже отпадают. Поэтому здесь спокойно открывайтесь, но не подпускать их всех, быстрее с мячом. Там начинаем мяч на контроле, отпадаем, оттуда вылетаем. Они сели, никто вас вообще не будет. Все опытно, ведем, все перекрыто. Подержите, покачайте. И вот то, что ныряют, вспомните, Артем убрал черпак туда. То же самое Дима, если в середине перед штрафной убрал, тоже ищите черпак. Не только Фила, он вытягивает на себя, а крайние хавы также ныряют. Есть возможность, наша задача не выпустить их на простор. Поэтому потеряли, есть возможность, ну, аккуратно подожмите, пускай назад. Если не отняли, пускай назад. И все, отошли. Но начинаем активно. Ни в коем случае, так же активно, так же там пускай бьют. Побыстрее с мячом. Побыстрее остановили, ждем, не дай бог протрет. Пускай мяч ходит. Не подпускайте, мяч ходит. Организованно, на контроле, подсказ, дисциплинированно. И развивайте, прикармливайте, потом развивайте. Есть пауза, никуда не гоните. Навішує! Удар в дотик! Тягне музичка! Супер момент зараз був по гостей. Крошинський з м'ячем. Крошинський пробиває по центру, де був музичка, і забирає голкіпер. Дорог в цей же час лунає фінальний свисток. Был план А, план Б и даже был план С. Все сработало, начали агрессивно, забили второй тайм, играли по счету, не стали рисковать. Да, создали мало моментов, второй тайм один создали, но я вам скажу, что не моменты красят, а забитые мячи. В предыдущей игре у нас было 8 моментов. Но, тем не менее, мы не запрещали ребятам атаковать. Но я считаю, что то, что мы им предложили, совершенно правильно. Это имеет право на жизнь. Контроль мяча. Мы ведем 2-0, успокоились и довели до логического конца. Вот назад, что ты здесь сказал? Нет, ну не после. Нашли у кого спросить. Он вчера не помню, что было. Мы с Игорем передумали перед игрой же. Обед, я кумарю бы. Ты сказал, расчехлили пушки. Точно помню. Помнишь? Да, помнишь, я знаю, что ты помнишь. Расчехлили. Да, узнаешь еще. Расчехлили. 3-4, с победой. Ура! Ура! Ура!
Гра нам давалася, не скажу, що вона була складною. Окремі молоді хлопці дуже багато рухаються, але ми за рахунок нашої майстерності, за рахунок построєного гру, здобули перемогу. З перших хвилин виходили, і ми, ну, я думаю, було видно із трансляції, і всім, хто був на стадіоні, що, ну, ми були дуже заряджені на результат, на боротьбу, можливо, там не на якийсь комбінаційний футбол, хоча і комбінації проходили гарні, але ми дуже були заряджені саме от на нашу ціль – це виграти в цьому матчі. І досягнувши цього результату, можливо, якось трошки розслабились, але ну, моменти, в принципі, теж були в другому таймі. Забив там один-два моменти, і хто потім сказав би, що другий тайм був гірший, ніж перший. Всіх вітаю з святом весни. Як кажуть, що з цього моменту приходить справжнє тепло. Справжня весна і літо, тому, мені здається, найхолодніші, найтемніші часи ми пережили цю зиму. Це було дуже важливо і сподіваємося, далі буде тільки сонце світити у всіх, скажімо так, розуміннях цього слова. Перше подякувати, що нас підтримують вболівальники як у Житомирі, так і у Збройних силах. Нас багато дивляться, багато нам кидають відео. Хочу побажати. І хочеться вас вже бачити нарешті, коли ми дочекаємося цього, щоб ви приходили на стадіон. І щоб ви за нас болівали. Поки не можна на стадіон, приходьте в наші паби, ютуби, підписуйтесь на канал Полісся в ютубі. Україна обов'язково переможе. Проживаючи під час гри ціле життя, відчуваєш, промахів не уникнути. Не можна передбачити час, обставини і ціну помилки. Невдачі трапляються та інколи кардинально змінюють хід подій. У цьому якраз і полягає весь драматизм футболу. Неможливо наздогнати час і зіграти інакше. Натомість можливо визнавати помилки, вчитися на них і робити правильні висновки. Тільки чемпіони можуть з гідністю пройти цей шлях і стати ще сильнішими. Попереду гарячі матчі з Оболонню та ЛНЗ і чимало випробувань. Залишайтеся з нами та до зустрічі в нових серіях. Далі тільки більше.